Надія Крупка навчається у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії. Розповідає, у дитинстві після важкої хвороби почала втрачати слух. Їй поставили слуховий апарат. У 2014 році вона втратила слух повністю. Тоді поставила кохлеарний імплант. Набагато краще чути в кохлеарному імпланті, ніж в звичайних слухових апаратах. Тому що тут більш звук підлаштовують під дитину, під умови в навколишньому світі. І, звісно, кожного року потрібно їздити на перевірку в процесорі, змінюють програми. Кожних 5 років, як я знаю, змінюється мовний імплант. Ось цей процесор, який ми носимо. Дівчина здобуває професію вчителя молодших класів. Мріє стати судопедагогом, аби допомагати дітям і людям з вадами слуху. Щоб в них не було таких проблем з однолітками, взагалі з навколишнім світом, як у мене. Щоб не було відчуття неповноцінності, щоб їх сприймали як звичайних людей. Я сама розумію, як це, коли з тобою не хочуть спілкуватися через те, що ти не чуєшся, через те, що ти можеш щось недочути, щось неправильно зрозуміти. Голова громадської організації «Право чути» Олена Коломієць розповідає, загальна вартість кохлеарної імплантації становить близько 800 тисяч гривень. Однак операцію можна зробити за державний кошт. Додає, на сьогоднішній день фінансування достатнє і черг немає. Іноді за кілька днів після того, як став на чергу, можна вже прооперуватися. Та є певні умови. Потрібно отримати інвалідність по слуху, мати четверту ступінь втрати слуху, це більше 80 дБ. І треба встати на чергу в Лор-інститут в Києві. Сьогодні так само добре фінансуються і дорослі, тому, пані і панове, хто відчув таку хворобу на собі і втратив слух, у вас є можливість його повернути за допомогою кохлеарної імплантації. Будь ласка, ласкаво просимо в Лорнії імені Коломійченка у Києві. Вставайте на чергу і робіть операцію. На успішність реабілітаційних заходів після встановлення кохлеарного імпланту впливає чимало чинників, розповідає директорка Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру номер 1 Ольга Рибак. Зокрема, це час проведення операції, вік дитини, готовність батьків постійно працювати над реабілітацією. Дуже велика відповідальність і робота буде покладена на батьків, тому батьки при визначенні робити чи не робити цю кохлеарну імплантацію мають зважати на те, що вони мають докладати максимум зусиль. Дітям, яким проведено кохлеарну імплантацію, їм рекомендують мовне середовище. І наша практика говорить про те, що більшість батьків, дітям яких проведена кохлеарна імплантація, обирають інклюзивне навчання. Тобто включають її в масову групу або клас. Ольга Рибак додає, після протезування йде складний етап реабілітації та навчання. Коли дитині ставлять кохлеарний імплант, це не означає, що вона завтра почне чути. Да, вона почне чути фізіологічно, тому що це протез. Але навчити мозок чути – це дуже титанічна велика робота. Але це можливість дитини розвиватися відповідно віку, і мовлення буде також розвиватися відповідно віку, якщо це все вчасно зроблено. Олена Коломієць каже, переконалась у цьому на власному досвіді. Розповідає, її діти народилися з повною втратою слуху. Завдяки програмі нині її 9-річна Поліна та 4-річний Павлик – носії кохлеарних імплантів. Я випадково дізналася про такі можливості. І якби так доля мене не звела з тими людьми, які були свідомі в цьому, я би, мабуть, мої діти опинилися б в спеціалізованій школі для людей з порушенням слуху і далі, ніж жестова мова, не пішли б. А сьогодні моя дочка є ученицею музичної школи і вчиться грі на скрипці. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.